Зараз наша молодь, діти є на літніх канікулах, і дітей треба чимось зайняти. І завжди, скажімо, ми, як священники, пастирі, думаємо, яку їм дати таку, скажімо, якусь духовну опіку, щоб це було і приємно для них, і корисно, особливо корисно для суспільства. І останні ці тижні ми можемо спостерігати, що наскільки загострюється знову ситуація на сході нашої України. І в нас виникла така ідея зібрати молодь, сісти на велосипеди, і ми то назвали таким молитовним велопробігом. І помолитися за мир у нашій державі, помолитися за наших воїнів, які так хоробро, мужньо стоять на кордонах нашої держави. І коли ми вибирали маршрут, то думали, куди поїхати, і виникла така ідея, щоб поїхати до меморіалу Красне Поле, де колись також зовсім молоді юнаки з таким ентузіазмом вийшли також за Карпатську Україну і полягли, поставили своє там життя. Отже, на Красному Полі ми маємо намір відправити молебень за мир у державі, за наших воїнів, і в кінці помолитися поінальну панахиду за полеглими січовиками і воїнами, які віддали своє життя на сході нашої держави. Вставай, Ігор чи Олег? Я вас путаю з братом. Ігор, давай. Ну, задній. Далеко треба. Мама,